Такого жорстокого вбивства, котре сталося в селі Миньківці Славутського району, місцеві ще не знали. І хоч підозрюваного у скоєнні цього злочину затримали того ж таки дня, ця кривава історія донині продовжує шокувати селян. А вислів «б'є, значить любить» далеко не завжди відповідає істині. Вітаю! Ви дивитесь «Тіні забутих злочинів» у студії Михайло Жила. Ранок 1 січня 2015 року. Прокинувшись після святкування Нового року, 30-річний Микола Грабарчук не застає дружину вдома. Чоловік іде до знайомої Юлії. У досі затуманеній алкоголем голові закипає злість. Невідступно переслідує думка. Невже знову зраджує? Проте реальність виявилася ще жорстокішою. Чоловік застав 25-річну дружину з іншим. Застав просто у ліжку. Він лежав на той лежав, Вітька, на її. Ну, це сусід недалеко. Він його схопив, йому дав морду, він утік на вишки. Не злазив. Він її схопив звідси, побив її. Він з хати її витягував на двір. З двору в хату. І в хаті помастила мені охвіранки, стіни. Стіни, і він вже трошки прибив її. Чим помастила? Чим помастила? Кровлею. Кров. По стінах і по цих по вікнах, по хвіранках. І він її так лупив і душив. У приступі сліпої люті Микола намагався задушити жінку, наступаючи ногою їй на горло. Кілька разів роздягнув, витягував на мороз і обливав водою. То він так бив, вивалився на вулицю, це зима. Голову роздягнув повністю її, голову за коси виволік до колодязя, водою холодною обиляв, вона застогнала. До друже сина то її питалася, ну, до онука. Кажу, сину, чи мама хоч балакала? Ні, мама не балакала, мама тільки стогнала. А він, а така несяка, ти знов, ну, чому ще жива, стогнеш? Давай знов її бити. Бив ногами, душив руками і ставав на горло ногами. Ногами стояв, ставав на горло. Кажу, якого чорта ти її душиш? Я її все одно вб'ю, кричить. Кажу, чого ти будеш кричати? Чого ти не треба? Пусти, хай йде. Ні. Ні, в моїй хаті не буде вона. Не буде. Як не буде, то я тобі що? Я хотіла йти до голови, він не пустив мене. Ну тут, ось до обліку. Да, кров була. І тут, і у нього біля порога, недалеко. Ось до біля порога. О. Це він три рази був? Так. Да. То він же три рази витягував з хати, у хату з хати. Все. Люди йшли в церкву, то люди ж бачили. А що люди будуть сказати? Неймовірно, але віруючі люди, котрі у неділю йшли до церкви і бачили ці катування, просто зробили вигляд, що їх це не обходить. З іншого боку, якби селяни втрутились, це б рятувало життя матері трьох дітей. То як же пояснити таку поведінку людей? Байдужістю, небажанням втручатися у чужі справи чи банальним страхом? Аби прояснити цю ситуацію, ми звернулися до психолога. Одна із причин – це може бути страх. Тобто, можливо, вони розуміли, що чоловік знаходиться не в адекватному стані і зараз він може якось нашкодити. Друга причина може бути, якщо це така місцевість, або сільська місцевість, або маленька вуличка, де один одного знають люди, то це таке невтручання в чужу сім'ю. Не треба виносити сміття з сім'ї, хай вони що роблять там, що хочуть, там і роблять. І є такий найнебезпечніший компонент, чому це могло статись, це така байдужість. Тобто, поки мене не чіпають, я нічого не роблю. В принципі, це наш менталітет, це наше українське, це на рівні державності відбувається. Поки у сусіда погане, а в мене добре, я нічого не буду робити. Як тільки стане в мене погано, то я почну щось говорити. Да? Ну і завжди є ще такий найнеприємніший компонент, це коли є певна нелюбов до сусідів або до цієї самої жінки і таке бажання, ай, так їй треба. Ну, чомусь я її не люблю, так їй треба. Да? Ну, звичайно, може бути ще таке, у них постійно так, розберуться самі.
Після жорстокої розправи над дружиною чоловік пішов додому, повернувся під водою. Сознання була. Він каже, що не багато, ну, так не везе крепко, бо мені все болить. Ти мене побив. То він ще хуже. Він не сюди віз, а вже кругом такого. Ну то завіз, то вдома її забив. З собою Микола привіз старшого сина Андрія. На той момент дитині виповнилось лише 11 років. Ми приїхали туди до тої тітки. Він почав її знову бити. Я кажу, тат, не бий. Потім ми її закинули на віз, привезли додому. Почав вдома бити. Почав по животі, вставати ногою на шию. Згодом судово-медичні експерти нарахують на тілі Юлії десятки переламів, множинні розриви печінки та селезінки з внутрішніми крововиливами, сотні синців та набриків. Більш того, чоловік розбив пляшку і занурив у піху жінки. Розправа відбувалась на очах трьох малолітніх дітей. Наймолодшому Артуру на той час виповнилось лише 5 років. Діти донині пам'ятають той жах. Це, звичайно, дуже сильна психологічна травма. По-друге, для дитини це може бути сильний шок. І ми, психологи, говоримо про те, що у дитини руйнується безпека світу. Тобто дитина живе в світі, вона думає, що світ безпечний тоді, коли є любов між батьками, коли дитина знає, що вона захищена. Якщо щось з нею станеться, є мама чи тато, які можуть полагодити, там якісь налагодити якісь стосунки, наприклад. І дитина відчуває себе захищеною, коли вона відчуває постійну турботу про себе. В даному випадку руйнується оця захищеність світу. Тобто дитина починає раптово розуміти, що світ є небезпечний. Тобто найрідніші люди, мама і тато, можуть зробити такі страшні речі, вбити один одного, і що вони не є захищеними. А оскільки мама і тато сприймаються як Бог, що вони вміють все, вони можуть все, а тут виявляється, що вони можуть нанести кривду самі собі. І дитина уже в світ іде з розумінням того, що з нею може багато чого статись, її може багато хто скривдити. Десь підсвідомого розуміння, що ця людина, яку я люблю, одного часу може мене скривдити, а навіть вбити. Перелякані діти прибігли до бабусі. За ними прийшов і Микола. Як тут рано, десь півдев'ятої ранку, приходять, прибігають діти, а тут заходить і він в хату. Я знайшов її, я її побив і положив спати. Діти кажуть, що мама спить. Тато накрив покривало, і мама спить. Добре, ну спить, то спить. Як тут мені в час дня дзвонять мені по телефоні з Міньків, жіночка каже, прийди до Юлі, поки щось з Юлею случилося. Я приходжу, то вже дуже страшна картина. Вона лежала вся синя і чорна. Не було в неї нічого живого, все було побите, все, і голова, і експерти, як описали, то було так в неї переломано, і голова, все відбито, всі внутрішності були відбиті, все поломано, руки поломані, коротше, все дуже страшне. Він бив її, він постійно її бив, він дуже її крепко ревнував. І дуже постійно її бив. 11 років з ним прожила вона. Але таке, побилися, прийшла до мене, побула 3 дні і пішла знову до нього. Або він приїхав під ворота, забрав її, дітей і знову помирилися. Батько Микола єдиний, хто нині спілкується із сином. Микола був нормальний мужик. Робив, когоспі. Самоучки навчився на тракторі робити. Ну, працював добре, в когоспі все. Зустрівся з цією, з Юлькою. Нажили дітей 3. Ну, щось не поладили. Вона гуляла, він її часом по місяцях шукав, бочванівці там, хоровці. Находив її, вертав додому. В останнє час вже не пив горілки взагалі.
А вона пила сильно, скільки могла. Ну і перед Новим роком він не пив тоді зовсім. Прийшов до мене, посиділи, побалакали. Він пішов з нею додому. Коротше, вона його приспала. Сама встала серед ночі і пішла шукати, де випити. Ну і знайшла хлопця, цього чернявого. Ну і так вийшло у них. Ну і коротше, він застав її на гарячу. Правда, він його десь там ударив, вроді би. Він тік. Ну і почав свою бити. Ну, а ви його звинувачуєте в тому, що це сталося? Чи ви не звинув? Якось? Чи? Ну, що я маю винувати? Звісно, він винний. Хай би розійшов би все, було б все значення так. Напередодні перед убивством мати Юлі відчула, станеться щось жахливе. Яка в мене прикмета, я рано зварила каструлю борща, і хотіла з плити зняти, так, відставити, да? І одривається в мене дві ручки зразу. Відриваються дві ручки і вивертається на землю цей борщ. І я кажу, це ж не добра прикмета, бо це ж дві ручки зразу, як може відриватися? Після скоєного Микола намагався покінчити життя самогубством. 1 січня 2015 року чергову частину Славутського відділу поліції надійшло по Славутського міського відділу Головного управління Міністерства справ Хмельницької області надійшло повідомлення по каналу 102 про те, що в селі Міньківці Славутського району в приміщенні власного будинку по вулиці Шкільній виявлено труп місцевої жительки, яка проживала в вказаному будинку разом зі своїм співмешканцем та трьома малолітніми дітьми. За наслідками виїзду на місце події дійсно було встановлено, що в вказаному будинку знаходиться труп з численними тілесними ушкодженнями, які можуть свідчити про насильницький характер настання смерті. На час проведення огляду співмешканця загиблої в приміщенні будинку не було, дітей також не було. Тому після проведення огляду почали вживатися відповідні за проведення слідчо-розшукові та негласні слідчо-розшукові дії, певні заходи для встановлення місця знаходження ймовірного злочинця, тому що першочергова версія була про те, що вказаний злочин міг вчинити в тому числі і співмешканець, який знаходився разом з нею. Тому після встановлення місця знаходження співмешканця загиблої, проведення першочергових заходів, там де він пояснив безпосередньо про мотиви вчиненого злочину, було прийнято рішення про його затримання в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і проведено його допит за участю захисника, під час якого він повідомив про мотиви та обставини вчиненого злочину. Також розповів про те, що під час нанесення тілесних ушкоджень були ще й інші свідки, зокрема малолітні діти загиблі. В дійсності казав, що після того, як він побачив ті наслідки, які відбулися, настання смерті, він мав намір покінчити життя самогубством, однак з певних суб'єктивних обставин він не зміг цього завершити. За вбивство з особливою жорстокістю Миколу засудили до 13 років позбавлення волі. Чоловік відбуває покарання у Шепетівській виправній колонії. Після його повернення діти, котрі живуть з матір'ю Юлією, не бажають спілкуватися з батьком. Коли він повернеться, я з ним не буду говорити. За те, що він маму набив. Тож не будьте байдужі до чужих проблем. Бережіть себе. З вами була передача «Тіні забутих злочинів».